понял разнообразие. Ну що, друзі, повертаємося на наступний поєдинок нашого ігрового дня. Зараз ми вже з вами переходимо в дивізіон Сільвер. Ну і, друзі, у нас зараз між собою будуть грати колективи Нікофлекс та Євротехнобуд. Давайте коротенько до складів команд. Склад колективу Нікофлекс. Вони номінальні господарі майданчику. І Іван Колесник, номер 13 у воротах, 14-й Дмитро Доленко, Олександр Жук, 11-й, 10-й Андрій Максюта, 2-й Єгор Масюк, 20-й Владислав Мірошенченко і 7-й номер Євген Шульга. Ну і, друзі, склад колективу Євротехнобуд. Як завжди, заявка у цього колективу більш ніж переповнена. І розпочинаємо склад цієї команди. Олександр Литовченко, 99-й у воротах, 7-й Ігор Ладін, 4-й Константин Альфєров. Так, звісно, 10-й Володимир Гаврилуца, 17-й Олексій Гладков, перший номер Михайло Головачук, також резервний голкіпер, 18-й Олександр Костриця, 99-й Олександр Литовченко, 18-й Ігор Мажула, 39-й Олег Мельников, 9-й Андрій Некрасов, 11-й Олег Овчинніков, 18-й Віктор Поправко, 75-й Максим Світлов, 8-й Євген Семенов, 3-й Валентин Цвілих та 5-й Олександр Чорнобривець. І зараз перехопню, але Максюта все-таки перший на м'ячі, Некрасов перехопив, є удар по воротах і перший удар від колективу Євротехнобут. І ні, все ж таки показує, що буде удар від воріт у цьому епізоді. І давайте коротенько до турніру на таблиці Сільвер Дивізіону. ЛПСРМ, 13 поєдинків, 21 заліковий пункт, лідер турнірної таблиці. Колектив Євротехнобуд також бореться за перше місце, 12 матчів, 9 перемог, 3 поразки, 27 залікових пунктів. Ну і колектив Нікофлекс, 13 поєдинків, 3 перемоги, 10 поразок, 9 залікових пунктів. Дійсно, поки що не найкраща ситуація у Нікофлексу, ну але вони вже будуть догравати цей чемпіонат, набиратися досвіду на наступний. Ну а колектив Євротехнобуд, як я вже сказав, дійсно бореться за золоті медалі, тому їм взагалі не можна втрачати очки у цьому епізоді. Зараз сьогодні вже колектив Євротехнобуд зіграв. Прошу вибачення, колектив Капело вже сьогодні втратив очки, зіграв Шевроле 1-1. Ну і сьогодні зараз час Євротехнобуд, ЛПСРМ також зараз грає з колективом Бікборд паралельний матч. Ну і, скажімо так, за останньою інформацією, колектив Бікборд після першого тайму веде з рахунком 2-1. Ну і дуже цікава вона ситуація. Дійсно, найзапекліша боротьба за медалі саме у цьому дивізіоні. Разом з дивізіоном челендж, але після вже будемо говорити про це, що є поєдинки у команди. Зараз Нікофлекс атакує, Міршніченко, є передача. Міршніченко, перехоплення, можна забивати. Удар по воротах і Литовченко, який сейв голкіпера Євротехнобуд. І зараз моменти. Валентин Цвілих, Чорнобривець, і знову в атаці Євротехнобуд. Цвілих, нагадую, через легенда українського футзалу, екс-гравець колективу Урагани Івано-Франківськ. Ну і на нашому турнірі дійсно він показує всі свої навики. Ну і кожного разу у нього дуже багато забитих м'ячів і моментів. Ой, хет-трик у попередньому матчі це ще раз доводить. І буде введення за боковою. Так, і зараз знову в атаці Євротехнобут. Є один, ще один удар по воротах, але ні, все ж таки є перехоплення. Масюк проходить. Тікає, ні, все ж таки Цвілих знову дуже вчасно ставить корпус. І залишається м'яч у Євротехнобуту у цьому епізоді. Боротьба. Є ще одна передача, боротьба зараз у цьому епізоді, але ні, все ж таки м'яч залишає межі поля і буде він знову номінальний господарів у
Нікофлексу. Який зараз продовжує атаку. Жук з м'ячем, віде передачу на Шульгу. Шульга. Ну, Жука, Жук може пробити. Є удар по воротах. І ще один момент у Нікофлексу. Ну, потрібно реалізовувати такі можливості, але... Ні, все ж таки... Що ти говориш? Я б сказав би. Зараз знову Цвілих з м'ячем. Є передача, але ні, все ж таки м'яч. Залишає межі поля. Ну і поки що дійсно у ці перші 5,5 хвилин поєдинку саме колектив Нікофлекс був навіть ближчим до забитого м'яча, ніж хлопці з Євротехнобуду. Ну і зараз знову боротьба за м'яч. Хто перший на м'ячі в цьому епізоді? Мірошниченко. Масюк намагається пройти. Є ще одна передача. Цвілих віддає пас в один дотик, але ні, все ж таки м'яч. Залишає межі поля і... Знову Шульга. Черговий. Може бути момент у Нікофлексу. Передача Цвілих з м'ячем. І м'яч не залишив межі поля так у цьому епізоді. Шульга. Бореться проти двох. Є удар по воротах. І м'яч дійсно не залишив межі поля у цьому епізоді. І дійсно можна грати. Знову Масюк з м'ячем. Віддає передачу на фланг. Жук бореться. І все ж таки від гравців Євротехнобуд. М'яч залишає межі поля. І знову Мірошниченко на Масюка віддає. Масюк в один дотик на Шульгу. Пас на Жука. Жук може пробити. І є закидання Цвілих, що можна забивати, але ні, все ж таки браво у цьому епізоді Колесник. Рятує свою команду і зараз... Неточна передача від Мірошниченка у цьому епізоді. Знову Євротехнобуд атакує, є передача. І може бути варіант для продовження? Ні, все ж таки немає варіанту для продовження. Цвілих обходить, удар по воротах, стійка, який ще один момент у цьому епізоді у Євротехнобуду, але ні, все ж таки не вдається забити. Проте момент, і знову Валентин Цвілих показує нам ще раз свою майстерність, є ще один хороший постріл, але все ж таки ні. І знову боротьба, але ні, все ж таки. Колісник забирає м'яч в руку у цьому епізоді. Віддає передачу. І можна грати у цьому епізоді. І потрібно забивати, але ні, все ж таки. Колісник перший на м'ячі, Цвілих підхоплює, продовжується атака. Може бути удар по воротах. Є удар по воротах, і Колісник перерує. Буде ще один кутовий у цьому епізоді. Є знову закидання. Чи буде удар? Ні, все ж таки до удару справа не доходить і у цьому епізоді. Знову Максюта з м'ячем. Розпочинає атаку Нікофлексу. Намагається Максюта розігнатися. Так він проходить одного у цьому епізоді. Масюк в один дотик. Обігрується гравці Нікофлексу, але перехоплення є. І зараз головне не втратити Мірошниченка у цьому епізоді. Так і... Не втрачає він, ні, зараз все ж таки м'яч. Залишає межі поля від гравців Євротехнобуду і... Знову є ще одна передача, але ні. Є перехоплення. Некрасов може завдати удар по воротах, є удар по воротах, але... Все ж таки тайм-аут для колективу Нікофлекс.
Це. А, то що там? Ну, прохладно десь, я зараз скажу. Ну що ж, друзі, повертаємося після тайм-ауту з боку колективу Нікофлекс. І зараз знову Масюк з м'ячем. Намагається знайти варіант для продовження, віддає передачу. І намагаються далі розігрувати хлопці з Нікофлексу. Масюк, є передача в один дотик. І є передача, може бути момент у Нікофлексу, добивання буде чи ні. І який шанс черговий, але все ж таки немає ніякого продовження атаки. І Некрасов. Чи буде удар? Ні, є передача, але все ж таки перехоплюють гравці Нікофлексу. Проте зараз головне втратити. І це подарунок може бути. Колесник перший на м'ячі у цьому епізоді. Некрасов один дотик може віддати. Не повертає. Є удар по воротах. І удар від воріт все ж таки у цьому епізоді. І поки що дуже напружена гра, дійсно не залишається. Нулі на табло, Мірошніченко. Віддає передачу на Масюка, Масюк. Є далі ще один пас Шульга, все ж таки намагається знайти варіант для продовження атаки проти двох Шульга у цьому епізоді, але м'яч залишає межі поля. І є передача на Аладіна. Аладін, він хоче пробити, але удару немає. Мірошніченко все ж таки виносить. Ну і браво ці перші хвилини Нікофлекс. Дійсно грають вони на відбій у цьому епізоді. Євротехнобуд в атаці. Є ще одна передача. Намагається Масюк пройти. Віддає передачу. Але ні, є закидання. І в цьому епізоді дійсно гравці Нікофлекс перші на м'ячі. Мірошніченко. Максюта. Є далі передача на Шульгу. Шульга намагається проти двох. І фол. І перший фол у нашому поєдинку. І перший фол для колективу Євротехнобуд. Литовченко. Чорнобривець. І знову в атаці гравці Євротехнобуд. Є закидання. І Колєснік у цьому позаді перший на м'ячі. Спокійно забирає м'яч і повертає на Масюка. Масюк. Максюта в один дотик повертає на Шульгу. Шульга. І є удар по воротах, але ні, все ж таки залишає м'яч в межі поля. Але одразу цвіли контратака. Удар по воротах у цьому епізоді. Буде кутовий для Євротехнобуду. Все ж таки був маленький рикошет у цьому епізоді. І є ще один удар, і ще один кутовий буде. І поки що все спокійно. Є знову ще одна передача. Чергове перехоплення. Шульга намагається одразу віддати вперед, але все ж таки ні. Цвілих знову. Шульга. Максюта. І знову Мірошніченко на Масюка. Масюк може віддати передачу. Є пас на Шульгу. Шульга в один дотик на Максюту. І знову Чорнобривець намагається сам пройти. Віддає передачу далі на фланг. І може бути момент для продовження. Зараз знову Масюк. І фол, другий фол для Євротехнобуду. І штрафний удар буде дійсно зараз неприємне порушення, але подивимося все ж таки, що буде. Come on!
І може бути удар по воротах у цьому епізоді. Ні, Масюк йде передачу, момент, добивати потрібно. І порушення правил, третій фол для колективу Євротехнобгути. Ще один варіант для продовження може бути. Да, конечно. Споры рождения этой игры. Хотите, можете правила почитать. Масюк. И удар по воротах. Чи будет добывание якесь? Жук. Віддає передачу знову на Масюка. Колесник, і знову є передача. І знову Цвілих. Є передача далі. І знову ще може бути варіант для продовження атаки. Ні, все ж таки Жук перехоплює, намагається пройти. Ні, все ж таки 4-20 до кінця залишається у нас. Рахунок 0-0 і знову Євротехнобут в атаці. Дійсно поки що рівна гра між обома колективами. Є передача ще одна. І є момент може бути, але навіть тут один одному трохи завадили гравці Євротехнобуду. І фол. Перший фол для Нікофлексу і штрафний буде у цьому епізоді. Ну що, подивимося, як будуть реалізовувати цей штрафний Валентин Цвілих. Біля м'яча і є удар по воротах, рикошет, поперечка, знову який шанс у колективу Євротехнобуд, проте все ж таки не вдається їм вразити ворота. І є перехоплення Шульга, розганяє атаку Шульга проти двох у цьому епізоді і фол, четвертий фол. Четвертий фол для колективу Євротехнобуд. Нагадую, що 6 фолів, 10-метровий удар. Потрібно бути зараз обережніше. І може бути момент для передачі на порожні ворота. Забивати потрібно. І 1-0 все ж таки. Євротехнобуд забиває на 18-й хвилині. І Андрій Некрасов забиває цей м'яч. І гольова передача від Валентина Цвілих. Що ти говориш? Да. І все ж таки гравці колективу Євротехнобуд домоглися свого і відкривають рахунок першими, хоча у Нікофлексу теж була велика кількість моментів. І зараз Жук з м'ячем намагається сам пройти проти двох, і продовжується ця боротьба. І м'яч від гравців Євротехнобуду залишає межі поля Жук. І боротьба, ні, все ж таки м'яч залишає межі поля і буде кутовий. Трохи менше 2 хвилин у нас до кінця першого тайму. Євротехнобуд продовжує атакувати. Є удар по воротах, Колесник спокійно парирує. Закидання на Шульгу, Шульга бореться. І ні, все ж таки м'яч залишає межі поля. Некрасов. І є передача, боротьба у цьому епізоді. І що, ні. Ні, знову ще один удар по зворота. Черговий раз дуже близькими були хлопці з Євротехнобуду для того, щоб забити ще один. І є закидання. Некрасовий
Аладін може пробити, ні, передача. І можна грати, є удар по воротах. І 2-0 стоїть рахунок. І забуває все ж таки Євротехнобуд другий м'яч. І м'яч на рахунку 19 номера Ігоря Мажули. 19 номер забуває на 19 хвилині. Розпочинається остання чиста хвилина у першому таймі. Чульга. Є передача в один дотик. Момент для Нікофлексу. Удар. Литовченко перегриє. І знову був супер шанс, але забити не вдалося. Чисто м'яч Чульга забирає у цьому епізоді. Є закидання. 3-0 стоїть рахунок на користь Євротехнобуду. Ось так, друзі. Валентин Цвіли. Гольова передача і гол забиває Костянтин Алфьоров на 20-й хвилині. І знову Валентин Цвілих. Ну, що робить маестро дійсно тут? Яка передача і... Знову Максюта. Є передача на Мірошніченка. І від Мірошніченка м'яч залишає межі поля. Ну і... 20 секунд до кінця. І знову закидання. Є, і хто перший на м'ячі, буде кутовий. Це ж таки у цьому епізоді 17 секунд до кінця. Цвілих. Є передача і п'ятою спроба. Ну це вже пішла Бразилія якась з боку гравців колективу Євротехнобут. І Колесник спокійно віддає передачу на Масюка. Останні 10 секунд розганяють атаку. Нікофлекс, Масюк намагається віддати передачу, але ні, все ж таки закінчиться перший тайм. 3-0 на користь Євротехнобуду. Повертаємося після перерви за декілька хвилин. Поїхав я на розв'язку. Там Дякую.
Ну що, друзі, повертаємося в другий тайм поєдинку між колективами Ніко Флекс та Євротехнобуд. Після першого тайму у нас рахунок 3-0 на користь Євротехнобуду. Дійсно, колектив Євротехнобуд забив три м'ячі під завісу першого тайму. Мали як одні, так і інші моменти. Але все ж таки саме хлопці з Євротехнобуд реалізували всі свої шанси і продовжують вони атакувати, хочуть вони забивати ще і ще, тому що нагадую, що вони борються за медалі у Сільвер-дивізіоні, прошу вибачення. У Голд-дивізіоні вже всі медальні справи вирішені, ну і знову зараз Ніко Флекс розпочинає атакувати, шукають все ж таки вони варіант для продовження і боротьба зараз. І ні, все ж таки м'яч. Залишаємо ще поля. От, Сань. Таблиця. Плюс один матч, приплюсуйте всім. І знову зараз Максюта може пробити удар по воротах, який сейв у цьому епізоді від Олексія Гладкова, який вийшов на другий тайм голкіпером колективу Євротехнобут. Є зараз закидання. І ні, все ж таки боротьба Некрасов. Аладін може віддати передачу, є передача, потрібно реалізовувати. Але ні, все ж таки продовження ніякого немає. Максюта. Максюта намагається пройти сам, але ні, все ж таки ніякого варіанту для продовження немає. І давай, дружки, ніже, стріляй, стріляй, зразу стріляй. Скільки до кінця? Внимательно його. І є закидання на Аладіна. Аладін намагається зараз, ні, все ж таки ніякого варіанту для продовження він не знаходить. Чельга і фол, і перший фол для Євротехнобуду у другому таймі. Ну і буде зараз небезпечний штрафний. І Масюк біля м'яча у цьому епізоді. І є передача на Мірошніченка. Ні, все ж таки м'яч залишає межі поля. І знову Масюк. І боротьба, і другий фол. Продовжується серія порушень правил від Євротехнобуду. І зараз знову Ніко Флекс в атаці, Жук з м'ячем. Намагається пройти, проходить, є удар по воротах, і сейф. Голкіпер, ще один момент у Ніко Флекс. Ось так вони дійсно продовжують знову чудово грати на початку тайму, як на початку першого тайму вони мали моменти, так і зараз є ще один удар, і ще один кутовий буде. Ще один сейв від голкіпера, проте все ж таки це поки що не дуже допомагає колективу Ніко Флекс, не можуть вони ніяк забити, хоча мають варіанти для продовження. Цвілих може закинути, але ні, все ж таки Валентин намагається знайти інший варіант для продовження. Яка передача нестандартна у цьому епізоді від третього номера Євротехнобуду. Знову намагається він сам пройти швидкою, віддає передачу. Вона навіть доходить, і є удар, але все ж таки це удар, скажімо так, трохи не туди. І зараз знову атакують Ніко Флекс, і поки що Євротехнобуд грають другим номером. Початку другого тайму знову Масюк, є передача на Жука, Жук. І все спокійно, є закидання, знову Масюк в один дотик віддає на Шульгу, Шульга приймає м'яч, але ні, все ж таки Цвілих перший на м'ячі у цьому епізоді, намагається перекатити, перекати одного, другого, Цвілих третього, намагається пройти, є удар по воротах, Колесник парирує цей удар, і ще один удар є від
Гравця Євротех не буде, але все ж таки м'яч. Вже залишає межі поля, проте черговий раз зіграно було. Дуже добре і ще один момент мали хлопці з Євротехнобуду, але все ж таки ні. Четвертий м'яч забитий їм не вдається і... І спокійно, через луки програють хлопці з Євротехнобуду, нікуди не поспішають. Є ще один пас, але все ж таки ні, поки що Гладков двічі спокійно забирає м'яч в руки. Закидання Цвілих може забити, але ні, все ж таки момент на моменті, але нічого зробити не вдається в цьому епізоді. Знову продовжується атака саме від Нікофлексу, поки що не бачили ми м'ячів забитих у другому таймі, але Шульга знову атака, але ні, все ж таки, як одні, так і інші не змогли знайти варіанти для продовження. Знову Цвілих, удар по воротах, Колесник парирує, добивання, стійка, і все ж таки залітає цей четвертий м'яч, Євротехнобуд все ж таки змогли його забити, і гол забиває 39-й номер. Олег Мельников на 27-й хвилині поєдинку. Гольова передача на рахунку Володимира Гаврилуці. І ось так от рахунок у нас стає 4-0. І знову Євротехнобуд знаходять свій шанс. Шульга знову віддає передачу на Жука. Нікофлекс намагається продовжувати атакувати. І фоли, третій фол для колективу Євротехнобуди. Шульга. І передача, ні, все ж таки блокується цей пас. І Євротехнобуд все ж таки, ні, не вдається їм розігнатися в контратаку. І Жук. Максюта. Намагається розігнатися, віддає передачу. Ні, поки що нікуди не поспішають хлопці з Євротехнобуду. Спокійно вони контролюють м'яч і зараз намагаються знайти варіант для продовження. Є передача, але ні, все ж таки м'яч залишає межі майданчику, проте все одно продовжують атакувати білосині. І знову ще одна передача, момент, який удар, але ні, все ж таки ніякого продовження у цьому немає, але знову Мірошниченко розпочине атаку свою команди. Ножукан може віддати, але ні. Шукає він все ж таки варіант для продовження і через Максюту може зіграти. Так, є передача, яка Жук зараз може завдавати удар по воротах, але ні, все ж таки удару немає. Знову Максюта. Є удар по воротах і буде все ж таки м'яч залишає межі футбольного поля. Так, і буде все ж таки удар від воріт. Швидко знову розігрують атаку гравці Євротехнобуду. Максюта бореться. І в один дотик обігрується. Але ні, знову я тебе перехоплюю. Ті потрібно виносити м'яч. Яка ж зараз боротьба? І чи буде удар по воротах? Ні, удару по воротах немає, але все ж таки ще один шанс був, проте. Проте все ж таки ні. І знову Мірошниченко. Ну, Жука, ну поки що намагаються знайти хоча б один м'яч гравці колективу Нікофлекси. Але поки що не вдається їм нічого зробити. І знову продовжується атака. Мірошниченко намагається розіграти. І спокійно грає. І є передача, але ні, все ж таки м'яч залишає межі поля. І є знову перехоплення.
І чисто зіграно, і екватор другого тайму вже позаду, дійсно, поки що рівна гра, хоч і забили хлопці з колективу Євротехнобут, але все одно це рівний поєдинок і зараз перехоплення. І такого виходить м'яч, і м'яч від гравців колективу Євротехнобут виходить за межі поля, Шульга, момент для забитого м'яча. Удар по воротах є, і в голкіпера, і тепер Євротехнобут в атаці, удар по воротах є, блокується удар, і Максюта зараз ставить спину, і буде кутовий. Все ж таки, не удар від виліту в цьому епізоді. Є передача, чи буде удар? Ні, все ж таки, знову удару немає, Ладін може пробити, є удар по воротах і буде кутовий у цьому епізоді. Все ж таки Колесник парирує. І Максюта перехоплює передачу на Мірошниченка. І встигає він все ж таки не здогнати м'яч у цьому епізоді. Передача і ні, все ж таки. Ще одна зміна голкіпера відбулася у Євротехнобут. Зараз вже Михайло Головатюк захищає ворота своєї команди. Він загалом у Євротехнобут 4 голкіпера, ну а тим часом тайм-аут для Нікофлексу. Ну що, друзі, повертаємося після тайм-ауту з боку колективу Нікофлекс. Ну, йдуть вони на радикальні міри. Єгор Масюк п'ятим польовим виходить і хоч так зараз намагатимуться хлопці з Нікофлексу забити хоча б один забитий м'яч. І Шульга зараз на Масюка віддає. Масюк намагається розігнати. І далі ще одна передача на Шульгу. І зараз головне не втратити м'яч. Ну поки що втрати м'ячу немає. Ще одна передача, але ні, все ж таки м'яч залишає межі поля і зараз м'ячем Мірошниченко віддає передачу на Максюту. Максюта проти двох. Може пробити Максюта. Удар по воротах. Добивання. Як Максюта накрутив двох у цьому епізоді, але ні, все ж таки. Забити не вдалося. І все ж таки гравцям з колективу Євротехнобут не вдалося. Знайти варіанту для продовження. І зараз знову Нікофлекс в атаці. Масюк. Передача на Шульгу. Шульга є закидання, але все ж таки ні, м'яч залишається. Зараз Масюк бореться. Четвертий фол для колективу Євротехнобут.
Ще 7 хвилин до кінця, ну і знову 4 хвилини у Євротехнобут, як у... І у першому таймі. Шлюхана Мірошніченка. І знову Мірошніченко. І ні, все ж таки не точна передача. І зараз втрата у цьому епізоді. Є удар по воротах. І ні, все ж таки. Є сейв голкіпера. Ні вопрос. Так, зараз були в атаці хлопці з колективу Nicoflex, але все ж таки заробляють вони аут. І Жук біля м'яча, є передача. Масюк може пробити, ні, є передача. І момент, Максюта б'є і все. І все ж таки у цьому епізоді Головатюка, ну не залітає сьогодні у Nicoflex нічого. Хоча мають вони дійсно чималу кількість моментів. І знову Масюк віддає передачу Мірошніченко на Шульгу. Шульга. Удару немає. І знову Мірошніченко на Жука. Є пас в один дотик, але ні, все ж таки перехоплення. І Цвілих одразу розпочинає атаку своєї команди. В один дотик обігрується. І... зараз може бути небезпечно. Є закидання. Але ні, все ж таки черговий раз перехоплюють м'яч гравці Євротехнобуд. Поки що вони спокійно контролюють цей поєдинок, доводять його до свого логічного завершення, до чергової перемоги. Дійсно, зараз вони на куражі. Завтра також у них матч проти колективу UMG. Ну і дійсно абсолютним фаворитом виглядають хлопці з колективу Євротехнобуд, враховуючи ту гру, яку демонструє ця команда. І знову закидання. Цвілих спокійно приймає м'яч. Зараз може продовжити атаку. Ні, зараз є. Просто передача. І... є ще один пас. І... зараз можна віддати в центр на Цвілиха. Так, є передача, але це не на Цвілиха. Удару не буде. Ні, удару все ж таки немає у цьому епізоді. Овчинников є в центрі, але ні, знову Цвілих з м'ячем. Що хоче він знайти варіант. Для продовження Шульга перехопив на Максюту. Максюта на п'ятий фол можна, але ні, все ж таки є передача на Шульгу у цьому епізоді. Але м'яч черговий раз залишає межі поля. Знову Цвілих на Овчинникова. Овчинников. Жук його пресингує, але все ж таки знаходить варіант для продовження. 11 номер Євротехнобуду. Як обіграли, зараз і можна забивати. 5-0 стає рахунок. Два в одному. І забиває м'яч 10-й номер Володимир Гаврилуца на 37-й хвилині поєдинку. Дійсно, це вже абсолютний розгром, хоча дійсно Nicoflex на такий рахунок явно не заслужили. Хлопці дійсно боролися у цьому поєдинку. Могли вони забивати мінімум двічі, ну але просто у них все летить у голкіперів сьогодні. У трьох голкіперів вже у чотирьох, тому що виходить четвертий воротар, 75-й номер Максим Світлов, захищає колектив ворота колективу Євротехнобуд. Ну і, скажімо так, на моїй пам'яті коментатора, це дійсно перша така команда, яка має чотирьох голкіперів у заявці, які виходять. Масюк знову п'ятим польовим з'являється у Nicoflex. Шульга віддає передачу, але все ж таки передача не найточніша. І знову спокійно Євротехнобут розганяється. Так, Овчинников віддає передачу, але цей пас блокується. І знову зараз шукають варіант для продовження Євротехнобуд, але вони нікуди не поспішають. Їх все влаштовує. Знову Цвілих з носка. Удар, який від Валентина Цвілиха. Дивно, що сьогодні він жодного м'яча не забив. Так, є дві голіві передачі, але жодного забитого голу. І Жук перехоплює, віддає передачу
на партнера і знову намагаються боротися, але ні, м'яч втрачають хлопці з Нікофлексу, але Євротехному також втрачають п'ятий фол, і жовта картка буде у цьому епізоді 10-му номеру колективу Євротехнобут, і заробляє Володимир Гаврилут за цю жовту картку на 38-й хвилині. Так, і добре, що підводиться Євген Шлюга. Все ж таки не сильно постраждав він у цьому епізоді. Ну і 5 командних фолів, дійсно, кожен наступний фол це буде удар з 10-метрової позначки. Ну і ми розуміємо, що навіть якщо 6-й фол собі привезуть хлопці з Євротехнобуду і в теорії пропустять, це не так критично, є сейв Світлову продовжують. Голкіпер Євротехнобуд як стіна просто стояти на воротах своєї команди. Недаремно вони мають 4 голкіпери, кожен з них парирує і рятує свою команду. І зараз знову продовжує атакувати Нікофлекс, Мірошніченко. Є передача з ударом, можна, але ні, все ж таки немає удару. Жук проти двох. Жук намагається пройти двох, але Цвілих читає Жука у цьому епізоді, як то кажуть, досвід не проп'єш, передача на Цвілиха, Цвілих. І ні, все ж таки боротьба на бровці, яку Жук виграє. 35 секунд до кінця, і спокійно Нікофлекс намагається зараз зіграти, і що Жук, ні, не порушує правила в цьому епізоді, але і знову зараз з м'ячем Нікофлекс Масюк намагається проти двох пройти, Мірошніченко, і фол, і шостий фол. І шостий фол все ж таки привозять собі Євротехнобут на власні ворота. Ну і що, друзі, хто буде пробивати? І Мірошніченко все ж таки біля м'яча, Владислав. Мірошніченко буде бити, є удар по воротах, але парирує навіть у цьому епізоді Світлов. Так, Максим Світлов парирує, ну і рятує свою команду. 12 секунд. Мірошніченко закидання на Шульгу. Шульга може назад віддати. Так, через Масюка грає. Боротьба зараз за м'яч останні 2 секунди. І все, друзі, закінчив цей поєдинок. 5-0 на когось колективу Євротехнобут. Нікофлекс старалися, намагалися, але все ж таки не змогли, друзі. Ну і залишайтеся з нами. Попереду наступний поєдинок між колективами Кукер та Біо Сільвер Дивізіон за декілька хвилин. Да.